Dog, собака. The dog is playing with a ball. Собака грається з м'ячем. The dog is not playing with a ball. Собака не грається з м'ячем. Is the dog playing with a ball? Чи собака грається з м'ячем? She has already fed her dog. Вона вже погодувала свого собаку. She has not fed her dog yet. Вона ще не погодувала свого собаку. Has she already fed her dog? Чи вона вже погодувала свого собаку? Аня is going to train her dog. Аня збирається тренувати свого собаку. My dog is bigger than yours. Мій собака більший за твого. What is your dog's name? Як звуть твого собаку? Is your dog clever or not? Твій собака розумний чи ні?